Це Піліпчук, родичка Олександра Піліпчука. Да. Спинку треба, да. Піліпчук, от, родичі Піліпчука. Піліпчук з Новограда. Да, екстрім жим буде, ребята перестаралися. Що, розім'яли біцепси? Це наш асистент. Це Славута, да? Да, це Славута, да. Скорик. Це ми говоримо. Я його не знаю. Да. Хто це такий? Ти хто? Да. Чекай, мене знімай. Да. Це я. Із Довнікова закрив біцепсом. Із Довнікова, да. Теж. А Стьопича, да, більший біцепс.